сьогодні іде президентська кампанія. Не можна зараз їздити з турами по Україні, не можна зараз ліпити оці бігборди і демонструвати рекламу по телебаченню, їздити з концертами на великих сценах і збирати якихось людей, які давати чергові програми на майбутнє. Треба зараз, щоб кожен кандидат в президенти відмовився від цієї пустої шелухи, якою називається піар-програма кожного кандидата, а зайнятися реальним захистом України. Я прошу зараз всіх, оті гроші, які хочуть перерахувати на рекламу, на бігборди, на підкуп, вибачте, виборців в тому числі, перерахувати в фонд підтримки руху національного опору. Я зроблю це завтра першою.